На околиці Пшеничників Тисненицького району знайшли масове захоронення часів сталінських політичних репресій. Члени історико-просвітницького товариства «Меморіал» другий рік ведуть тут розкопки і кажуть, що це жертви станіславських катівень НКВС. Іван Павликівський, який займається такими розкопками вже більше 20 років, переконаний, що це жертви станіславських катівень. Їх масово вивозили на околицю Пшеничників і під прикриттям ночі ховали. Це тільки, я вам не то, що 100, а 1000% вам скажу, що це є політв'язні. Возили їх з Франківська, як з Сахара, так і з 5-ї школи. Якби так вдалося і все розкопати, і там, що в селі, і так далі, але нам всі не вдасть ніколи. От. То тут може бути і 2000, і навіть більше, навіть ще більше. Тому що сюди возили навіть, розумієте, по 3 машини, навіть раз були нарахували щось 36 машин, то все вночі. Не можна казати, що місце масового захоронення знайшли випадково, хоч раніше під час сільськогосподарських робіт виявляли рештки людських кісток. Та в силу певних обставин і причин нікому не говорили. І тільки тепер очевидці такого звірства сповістили членам меморіалу, де ці таємні цвинтарі. Якщо вірити тому ж Івану Павликівському, тут і літа не вистачить, щоб всіх відкопати. Тисячі невинно убієних захоронено, хоч не може це вважати цивілізованим похованням. Людей без одягу засипали за землею і, можливо, декілька шарів. На розкопки прийшли діти місцевої школи. Прийшли подивитися на нелюдськість того режиму, прийнятися чужим горем і дати собі слово, що більше таке не повториться. Ми просто сьогодні хочемо подякувати членам меморіалу за їхню таку жертвенну працю, оскільки вони займаються таким благородним ділом, жертвуючи свій час. І видно, що роблять роботу від щирого серця, від душі. Переймаються тими подіями, які були. Ми будемо над цим питанням працювати, щоб їх гідно захоронити і щоб вони мали дійсно таку пам'ять історії нашого народу.